Годі, ви бачили жовтий плакат. Все пережите лишається на споді. Запалюється завтра без жалів і страт. Всім, хто покатається, чи можна вибачити? Лише той живе, хто любить рух. Силу неможливо вивчити. Матерія – то є дух. Прекрасний безумець, хто летить по рельсах за експресом прутко, мов сталевий птах, і не визнає влади туги і влади серця, і визнає лише відважних шлях. Забудь про даремні вискоки, запались марнотратством зусиль, не бійсь потойбічної блискавки, коли почуваєш силу.